Оксана Михайловна, що очікує середню школу цього року? Можливо, якісь інновації, зміна в роботі педагогічного складу, навчання дітей? Можливо, якісь будуть нові предмети? Чогось не буде? У зв'язку з цими подіями, які ми пережили і переживаємо, робиться акцент на військово-патріотичне виховання молоді учнівської. Тому введено додаткові години для предмету «Захист вітчизни». В цьому році буде на цей предмет відведено 1,5 години в тиждень, і навіть рекомендовано ще півгодини знаходити за рахунок годин варіативної складової. Тобто 2 уроки на тиждень будуть захисту вітчизни. Що стосується інших акцентів у змісті освіти, ставиться наголос на предмети духовно-морального спрямування. Тобто ми маємо знайомити учнів з такими категоріями моральними, як любов, як прощення, терпіння, відповідальність за свої вчинки, повагу до батьків, робити на цьому так само такі своєрідні наголоси і акценти. Тому рекомендується ці предмети вводити, але, звичайно, їх можна вводити тільки за згодою батьків, за їхньою заявою. Ці предмети можуть називатися етика, духовні засади, морально-етичне виховання учнів чи основи християнської етики. Але повторюю, тільки тоді, коли є на це письмова згода батьків. Дуже позитивним кроком є рішення міністерства щодо необов'язковості вивчення 2 іноземних мов. Тобто діти обов'язково, і ми повинні над цим працювати, повинні на високому рівні знати хоча б 1 європейську мову. Звичайно, якщо є потужні кадри хороші, є гарне матеріально-технічне забезпечення, над чим треба далі нам працювати усім, є бажання, то бажано з 5 класу так само вводити і 2 іноземну. Але це не є обов'язковим, як було до цього. Тому ми маємо перш за все поставити акцент на якості навчання, якості виховання. Краще, хай буде менше за кількістю, а хай воно буде якісніше. Щоб ми не просто формально ставили галочку, як ми інколи робимо, що діти наші вивчають 2 чи 3 мови, а в результаті не знають ні однієї. Дуже позитивним кроком є те, що дозволяється вчителям самостійно обирати підручник, за яким, на його погляд, є найкраще користуватися в конкретному класі. І ви знаєте, тут залежно від рівня підготовки класу, учнів класу, від їхньої успішності. Так само можуть бути варіанти, коли паралельні класи навчаються за різними підручниками. Це позитивний крок. Тому такі в електронному вигляді всі підручники будуть на сайті міністерства, в електронному депозитарії, де вчитель зможе переглянути, подивитися, який, на його погляд, є найкращим, найбільш підходить для конкретного класу, він може цей підручник обирати. Дуже добре, що знято мораторій на підручники, які були заборонені попереднім міністром Табачником. Тобто вчителі в навчальному процесі мають можливість користуватися як новими підручниками, так і тими, які були випущені до 2010 року, комбінуючи, використовуючи матеріал різних підручників для того, щоб просто зробити навчальний процес доступнішим, ефективнішим для учнів. Ну, за останні роки дуже вчителі багато говорили про бюрократизацію їхньої роботи. Тобто дуже багато було перевірок з обласного відділу, з районних, з міських освіти. І частину роботи вчитель віддавав для підготовки якихось уроків або якихось перевірок. Як буде з цим відбуватися? Звичайно, одним із таких позитивних кроків, які ми маємо від міністерства, і департамент підтримує, і свою чергу так само буде над цим працювати, зменшити кількість перевірок, де бюрократизація освітнього простору, тобто зменшення документообігу, для того, щоб вчителі, навчальний заклад працював над тим безпосередньо, чим має займатися навчання і виховання учнів, а не накопичення непотрібних документів, наказів, і що шкодить, навпаки, паралізує нормальну роботу навчального закладу. Ну, не можна сказати в контексті освіти, не сказати про корупцію. Як буде боротись в цій царині? Тому що, ну, скільки років ми вже про це говоримо, але якось зрушення з мертвої точки досі немає. Можливо, якісь будуть кроки, які убезпечать це. Бо люди ж, ну, батьки дітей, що, ну, доводиться, будемо прямо казати, платити за якісь послуги, за щось в школі. Що стосується корупції, то ви прекрасно розумієте, як показує досвід людства, знищити, викоренити повністю це явище, на жаль, я не знаю, чи ми зможемо, бо це показує досвід всіх цивілізованих країн. Але боротися з ним однозначно треба, і одним із кроків своїх департаментів так само ставиться боротьба з корупцією. З чим і як ми маємо це робити?
Перш за все, прозорість, відкритість, гласність у зборі батьківських спонсорських коштів, які батьки здають на підтримуючи, зміцнюючи матеріально-технічну базу школи, взагалі дбаючи над тим, щоб діти вчилися в гарних умовах. Тому департамент підтримує, щоб і взагалі рекомендує, і десь ми можемо сказати, вимагає у керівників навчальних закладів. Батьківські кошти повинні бути зосереджені тільки в руках батьків, голови батьківського комітету, де повинні бути систематичні, постійні звіти на те, скільки коштів було зібрано добровільних, повторюю, ніякому разі не примусових, не можна ніякі зводити цифри згори і говорити, що от батьки повинні здавати таку чи іншу суму. Цього не можна робити, це і неприпустимо. Це і добровільні внески, і де, якщо буде ця постійна звітність, підтверджена чеками і так далі, відповідними документами, що зробилося, як зробилося, за який період, я думаю, що буде в цьому така відкритість і гласність, тоді багато проблем буде зникати. На стендах інформаційних так само цю інформацію бажано в школі розміщувати. Департамент підтримує функціонування взагалі антикорупційних скриньок, телефону довіри, де би відповідно по цій проблемі, проблемі корупції, і могли звертатися представники освітянської спільноти, як батьки, так і представники педагогічного колективу. Ми боремося з таким явищем негативним, як кумівство, тобто ці родинні стосунки. На жаль, освіта так само належить до тих галузей, де оці такі клани, можна сказати, родинні, дуже часто якраз і приводять до того, що батьки втрачають віру в школу, в батьків, і понижується авторитет вчителя. Про матеріально-технічне забезпечення школи, чи є ресурси там для оновлення комп'ютерних класів, забезпечення підручниками, можливо, це в кращому випадку, відкриття якихось навчальних закладів нових. Тобто ремонт їх, ну можливо, от, хоча час, я розумію, що дуже складний. Ви бачите, самі відповідаєте на запитання. Зараз у цей час, коли основна наша мета має бути – це мир, досягнення миру. Інших важливішого нічого для нас немає. Але життя продовжується, і, звичайно, освіта, як і кожна ланка, для того, щоб вона розвивалася, вона повинна мати ресурси. Без ресурсів, без відповідно зміцнення матеріально-технічної бази, ми не можемо говорити про розвиток у повному значенні цього слова. Тому, звичайно, і будівництво, і відкриття, якщо ми говоримо про дошкільні навчальні заклади, то відкриття додаткових груп, у нас є велика потреба в місцях, в дошкільних навчальних закладах, і багато діток, зокрема по місту, це 1500 місць дефіцит, які хотіли би вступити, але, на жаль, місць немає. Протягом поточного року 280 додаткових місць відкрито, це вже великий плюс. І так по будь-якому іншому напрямку, комп'ютеризація, це надзвичайно важливе питання. Але я кажу, повторюся, на даний момент є найважливіше – це дбати навіть нам уже тут про мир у нашій громаді, про мир у суспільстві, про розуміння того, що поки ми не досягнемо миру в державі, ми ніяких інших додаткових кроків поки що ставити не можемо. Бо це є першочергове. А звичайно, як дасть нам Бог мир, спокою, поступово Україна ставатиме на ноги, то всі ці питання будуть знову ставати на першочерговий план, і ми їх будемо поступово вирішувати. На даний момент батьки своїми силами дуже багато роблять, і честь їм, і хвала, і великий поклін за те, що вони розуміють ситуацію. Разом з тим, за їхньою великою допомогою, всі навчальні заклади повинні готові до навчального року. Тобто силами батьків і частково змінено, наприклад, оновлено і комп'ютери, закуплено в окремих закладах. Декілька штук, там, наприклад, 2-3 комп'ютери, частково змінено монітори, оновлено нові, бо це здоров'я дітей, це зір, щоб не допустити погибель.